Всім привіт! Це програма «Парк культури». Ми досліджуємо усе найцікавіше з культурного життя нашого міста. Отже, чим жив культурний Харків на цьому тижні, дізнаємось у сьогоднішньому випуску. Берлін вважається столицею сучасного мистецтва. Група харківських художників представила свої роботи на виставці у Берліні. У Берліні у галереї Пушкін енд Гоголь відкрилася виставка харківських художників. Називається виставка «Вербатікс» і організована вона куратором з України Дариною Пащенко. Учасники експозиції «Світер Арт Груп» – дует українських художників і музикантів Лєри Полянськової та Макса Роботова. Третій учасник – Іван Світличний – український художник, який у своїй роботі досліджує звук як скульптуру. Алгоритмічне середовище «Вербатікс» занурює відвідувача у живий архів. Проект перекладає динамічний масив даних у цифрові потоки, відео та звукову інсталяцію. За допомогою створених художниками алгоритмів, електронні синтезатори перетворюють дані навколишнього середовища на аудіозаписи в реальному часі. «Вербатікс» накладає пласти даних один на одного, збираючи архів різних часів і стаючи гіперпосиланням на самого себе. Проект трансформує звичну взаємодію з інформацією. Замість накопичення пасивного матеріалу, він розповідає історію та зменшує дистанцію з глядачем і об'єднує події в минулому із подією, що відбувається тут і зараз. Як елемент сучасних архівів, гіперпосилання є новою формою взаємодії з реальністю. Звук та візуальний ряд, що його наслідує, є нематеріальними документами історії, тож створюють можливість переживання, а не лише споглядання відбитків. Надалі проєкт продовжуватиме накопичувати власний архів. Останнім часом у Харків приїжджає все менше цікавих музичних колективів, як закордонних, так і українських. Ми звернули увагу на молодий колектив – група «АС». У цьому році засоби масової інформації з оглядом на значно зменшену кількість концертів закордонних артистів в Україні пророкують довгоочікуваний прорив вітчизняних талантів і хвилю нової української музики. До представників такої плеяди відносять групи Дакука, Вів'єн Морт, Сікрет Авеню та інших. Київська група «АС» гучно заявила про себе на Коктебельському джаз-фестивалі і вже має гастрольне турне країною. У Харкові концерт відбувся на сцені арт-клубу «Корова». Три чоловіка, які працюють вместе вже дуже давно і стали експериментувати з різними, різного роду, скажімо, електронними інструментами. На стыке разных стилей, будем говорить, да, то есть мы, в принципе, себе оставляем право на совмещение абсолютно разного электронного и живого звучания, то есть в этом, по сути, наверное, есть основной смысл АС. «АС» – електронна група, створена Іваном Розіним, Максом Смоголем і Олегом Тарасенко. На сьогодні хлопці знаходяться у процесі запису першого альбому. Музиканти вдало поєднують звучання живих інструментів та електронного саунду. За їх словами, вони постійно експериментують, а тому вже мають плани нового проєкту. У нас буде щось середнє між лайв і діджей-сетом, скоріше всього. В силу того, что, к сожалению, мы сегодня приехали вдвоем, и наш третий участник
был не в состоянии, скажем так, по определенным достаточно серьезным причинам приехать с нами. Вот, поэтому какие-то партии, те, которые он играл живьем, они, к сожалению, сегодня будут звучать в записи, да, из плейбека. Вот, но все остальное, то, что от нас зависит, мы постараемся сделать. То есть это будет такой формат полу-лайв, полу-диджей вечеринки. Пока что такой неафишированный на двоих с Ваней проект, совсем уже, будем говорить, электронный, да, там, где не подразумевается участие живых музыкантов или присутствие живых инструментов. Для одного з учасників колективу Івана Розіна Харків є рідним містом. На підтримку промотуру групи, а також у знак подяки за Івана, вхід на харківський концерт оголосили безкоштовний. За словами організаторів події, на жаль, навіть такий подарунок не розбуркав вимогливих харків'ян, які більше полюбляють відвідувати концерти розкручених гуртів. Тим не менш, у глядацькій залі ми бачили багату кількість знайомих облич, колег-музикантів та тих, хто знається на якісній музиці. Нова хвиля української музики набирає силу, і група «Ас» вдало це доводить. Дитяча творчість схожа на саме дитинство, така ж безпосередня і невимушена. Ми подивилися експозицію дитячого живопису у галереї «Смальта». У Харківській галереї «Смальта» відкрилася виставка дитячого живопису студії художника Олексія Хоміча під назвою «Майстер-клас». Школа одного учителя, школа одного мастера. І от я сьогодні наблюдаю, в Харкові все більше і більше становиться преподавателів, які воспитують дітей і дають можливість їм розкритися. І вони їх учать від початку до кінця, це як от принцип. По-моему, этого педагога Монтессори, когда маленькие рядом с большими, их не делят на классы, они все вместе учатся, перенимают опыт друг у друга. И вот как раз такую мастерскую мы выставили вот в сегодняшний замечательный день в салоне. У своей творчості Олексій Хоміч створює власний загадковий світ. Зображуючи тварин, птахів і риб, автор пропонує глядачеві вийти за межі реальності. Тому художнику легко знаходити спільну мову з дітьми. Разом вони розмовляють мовою уяви. Діти рисують по-своєму. Хоча тут возраст дівчинки, скільки, 13 років є, і 12. То, що касаємо самих маленьких, то там, звісно, бурна фантазія. Вона дуже сильно відрізняється від взрослих. Ну, чим відрізняється живість? Тим, що вони діти. Нет таких шор, нет такого ритму или таких задач, которые стоят перед взрослыми. Дитяча творчість дійсно не має меж. Головна її цінність в тому, що юні художники не відокремлюють фантазію від реальності, тож все відбувається насправді. Это мой дом. Это двухэтажка. Ну тут чуть-чуть третьего есть. Вот это вот Сашины игрушки. Но я его как маленьким нарисовала. И тут это я получается, потому что я так себя нарисовала. Это моя клумба с цветами. Это дерево. Потом, вот это вот моя беседка. Там есть всякие букетики и все подряд. Еще вот это вот родительская спальня. Это баня, это там бассейн, а вот там вот туалет. Это прикольно, там можно нарисовать все свои фантазии. Может быть, это в мире реально появится. Я его рисовала один урок, он разноцветный. Выглядит, будто бы он только что победил и сражался с курицами, которые были с другого села и какой-то злой. Юні художники ставляться до малювання з усією серйозністю дорослих. Кожний має власне бачення і відчуває відповідальність перед фарбами та папером.
До того ж, у всіх попереду є майбутнє. А отже, деякі вже замислюються над тим, що одного дня хобі може стати професією. Я починаю, як починаю рисувати, мені стає страшно, що я щось не так нарисую, і прийдеться перерисувати. Тому першим ділом я сажуся і сижу, і нічого не роблю. Потім я починаю постепенно рисувати. Обычно начинаю с самых разных предметов, и вот в итоге получается вот что-то такое. Ну, на самом деле хобби, да. Я хочу продвигаться дальше и думаю, что даже буду художником, дизайнером интерьера. Малювання допомагає концентруватися на красі, бачити прекрасне у навколишньому світі. Тож художник – це не тільки той, хто тримає в руці пензля і пише картину, а ще й той, хто бачить силу і красу у звичайних речах. Я рисувала теплицю, це нарисована акварелью. Рисувала її где-то 1-2 уроки, тому що я більше всього втратила це смішування красок для фону, для стекла. Мені хотілося зобразити красоту. Я просто рисовала натюрморт, а потом мне мой учитель предложил выставляться. И я согласилась. Мне очень нравятся снежные города, знаете, такие виллы в горах, такие деревушки, где катаешься на лыжах. Что такое по душе. Я зиму люблю очень. Я просто начинала рисовать, хотела нарисовать пейзаж, а потом Алексей предложил фоминты рисовать. Твоя любимая картина. Дело в том, что мы взрослеем. Глаз наш замыливается, мы становимся скучными, постными и совершенно невыразительными. И нам самим надо учиться у детей, потому что дети, они более раскованные, более ярко видят мир. Они видят в нем больше особенностей и нюансов, ну, больше, чем мы. И они их воплощают в жизнь быстрее, чем мы. Поэтому я пожелала бы всем взрослым учиться у своих детей. Это секрет успеха. Взрослый ребенок всегда получает больше бонусов, больше интересных решений и открытий. И все великие ученые, художники были немного дети. Поэтому я хочу, чтобы все об этом помнили. На сьогодні в мене все. З вами була програма «Парк культури». Дивіться нас наступного тижня і пам'ятайте, у нашому парку завжди цікаво.